Що стосується російсько-білоруських навчань, захід 2017, ми дуже уважно спостерігаємо за цим процесом, за тою концентрацією військ, які відбуваються в тому числі і безпосередньо біля наших кордонів. І, безумовно, наші Збройні Сили знаходяться в готовності дати відповідь на будь-яку провокацію. З одного боку. З іншого боку, ми не виключаємо, що частина озброєння і військових можуть залишитись на території Білорусі, можуть бути створені нові військові бази, але ми зможемо це констатувати тільки після того, як ці навчання будуть завершені. В той же час, давайте говорити об'єктивно, така величезна армада, яка створюється під час цих навчань, це спільне угрупування, такий колосальний ресурс, який витрачається це навчання, я приведу приклад, тільки залізничних платформ, які задіяні в цих навчаннях, понад 7 тисяч для переброски військ тощо. Безумовно, просто викидати колосальний ресурс, щоб тільки хизуватись своїми здобутками, ну, мабуть, це нерозумно. Тому, безумовно, Російська Федерація цими навчаннями демонструє свою здатність до ведення континентальної війни, масштабної війни в Європі. І саме це, на їх думку, може бути попередженням для Заходу, який, щоб не втручався в нові авантюри, в тому числі військові авантюри, які Кремль може спровокувати як на теренах України, так і на теренах інших незалежних країн в регіоні. Тому це питання небезпечне, але ж воно знаходиться під постійним контролем Ради національної безпеки і наших Збройних сил і силових структур.